Тюки з поля позбирали. Проводимо зараз дискування і підготовку під посів наступної культури. Тюки отак застиртовані. А у вас теж є такі стирти? І так, я приїхав на зміну. Тюкували в основному з ріпаку. Тюки для сушки і також для проби затюкована солома ярої пшениці. Попробують, як буде получатися, тому що дуже складно підбирати після есок. Мало, ротор практично все перебиває. Тяжко там щось назбирати. Ну, якщо б получалося з ярої пшениці, чи буде така тепловіддача. Ну і стільки палива. Не скажу, що цілком безкоштовне, але цього року вже придбали собі свій прес. John Deere 570 в агрегаті 72. Ну і це вже трошки простіше. Кого наймати. Буде чим сушити кукурузу. Роман працював цілу ніч. Ну, а сьогодні мій день роботи на аксіоні. Зазвичай я працюю по ночах. Поле готується під посів озимого ячменю. Культура стратегічно важлива для господарства, оскільки є свій свинокомплекс. Поки там затюкували, поки позбирали тюки, той час був упущений, щоб зразу за комбайнами зарубити. Падалиця і так була проросла, оскільки дощі нас там досить рясні проходили. Тому перший слід ми робили глибоко, там 10-12 сантиметрів. Ще ото щось полишалося, а зараз вже виміли до 5-7 сантиметрів і практично отак вже буде сіятись. Сівалка Хорспронто, для неї проблем нема навіть по твердому ґрунту робити, тому що там є турбодиски. Основне, щоб було менше груди. При наявності великої груди ще працюють або катками, є 9-метрові, або Європак. Без лап з самими катками. Дев'ятсот-сороковий аксіон я неодноразово показував. І Форджокер. Люблю працювати на аксіоні. То не робота, то відпочинок. Купа телевізорів. Нема пилюки, нема шуму. Саме головне, щоб був інтернет на полі. Щоб всюди ловив. О, тоді можна подивитися якесь відео. А то жнива гаряча пора, не завжди маєш час. А тут спокійні обстановці. Руля крутити не треба, передачі переключати не треба. Що я собі трошки відпочину кілька днів. При роботі вночі то взагалі є час зібратися з думками. І так, після першого сліду ми трохи чекали, бо ота спека була, суш на дощ. Вчора, верніше після вчора, пізно ввечері випало 4 міліметри. Грубо кажучи,
ну, промочило там зверху, може, сантиметр півтора, але земля почала краще розроблятися. Глибоко не робимо 5-7 сантиметрів. І більш-менш виходить непогано. Тепер то вже трошки щось хмари бігають. Можливо, щось перейде дощ, тому що для посіву вологи мало. Якби перейшов дощ хоч яких 10 мм, то можна би було і розпочинати посівну. А так не знаю, яке рішення буде прийнято. Поки що працюємо і дискуємо. Зараз покажу. Об'єднали цього року два суміжних поля. І ото якраз я заїхав досить добре кецкає, тому що ну, воно оброблялося взагалі, можна сказати, отак. А те попередні поле в одну сторону, ну тепер якийсь середній кут вибрали. І один рік треба поскакати. Що тут був ріпак, що там був ріпак. Трохи буде більше по площі поле. Тут не збирали тюки, тут подрібнювалась січка. І відповідно нема такої падалиці. Зароблено за першим слідом. Так, я роздертаюся. Так, тепер їдемо другий бік. Треба дві руки. Я так бачу, поляки люблять камеру на голову ставити, і вони собі тоді спокійно знімають. Нічого, руки не зайняті. Ну, правда, треба привикнути до того, як бігає та камера туди-сюди. На господарстві один трактор. І поки що справляємося одним трактором. При потребі цілодобова робота. В основному при підготовці ґрунту, коли треба підігнати площу. Доводиться працювати день і ніч. О, кецкає. Ще як попадаєш на слід у прискоча. Швидко не виходить їхати. 15 кілометрів, певно, саме більше. Маю ще доволі до вечора багато роботи, але можливо, і дощик перейде. З того вчорашнього дощу вже і сліду нема, пилюка є. Хоча вчора зранку було досить гарно. Так, і тепер переїжджаємо границю з одного поля на друге. Тут скачок мус заробив в два сліда. Легше було переїжджати. Тут можна трошки швидше їхати. 18 кілометрів. От така робота, ніби лежачого. Думаю, що я так спати хочу з самого раннього. То на дощик почає крапіти. Ну, воно нам не перешкода дискувати. Добігає 6-та година. Так в нас дощик і
не пройшов. Покрапило, покрапило. Шкода, звичайно. Ну, але будемо надіятися, що буде завтра. Сонце засвічує. 152 гектари на даному полі. Ну і далі вже буде весь час коротші гони. Одна крутанина. Тут пай з кукурудзою, там пай з соєю, там пай наділили, будуть забирати. Тут все треба пообтисковувати, і воно ніколи тобі не попадає. Ну, завжди кут, а кут не співпадає з виділеним паєм. Там клинчик, там клинчик, там крутиш, нічого не зробиш. Я думаю, що скрізь таке. Мусить бути так. Забрали там 5 гектарів поля, закінчився договір і вирішили працювати самі. Без проблем забрали, от попробуйте забрати у якогось холдинга. Цікаво, там же договір, певно, вічний. Ну а в своїм селі, коли свої люди, то завжди спільну мову можна знайти. Так що мені залишається ще гектарів 20-25, але по-короткому то вже сильно не нагониш. Гектар на годину получається з такою швидкістю 6-6,5 гектара. Зараз закінчиться це суміжне поле, то може трошки скорше буде йти. Ну там просто неможливо їхати. Воно так кецкає. Годі їхати. Десь було видно, що дощ такий шурує, аж мені слюнки текли. Ну, мій ріпак не дуже той сходить. Ну, хмара пішла боком, десь асфальт помила, зараз сонечко під вечір появилося, день був практично похмурим. Бачите, як лишається, ще лишається полова і так січка, яку не може підібрати прес. Складно, якщо достатньо сухе стебло на ріпаку, ротор подрібніє, тут січкарня була відключена. І підібрати практично складновато, потім такі полоси все-таки залишаються. Коли комбайни працюють з подрібнювачами, то і полова, і січка, вона все йде в січкарню і розкидається досить класно. То я маю на увазі John Deere S-серії 760-780. Відео я показував і, до речі, навіть на тому самому полі, просто трошки в іншому місці. Робочий день добігає до кінця. Маємо вже майже 10-ту годину. І залишається мені такий маленький клинчик. Може навіть гектар не набереться. Площа 173 гектари. Ну і сьогодні я зробив 70 гектарів. Ну і хватить. Ще от добиваю той клинчик. Пора їхати додому.